Привіт усім! На часі прогноз погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і маю для вас новини від синоптиків на п'ятницю. На переважній території області п'ятниця буде ясною та теплою. Місцями можливі короткочасні дощі. Атмосферний тиск лишатиметься комфортним, вітер гратиметься напрямками і дмухатиме із поривами до 10 метрів на секунду. Показники температур в день можуть підніматись до 27 теплих градусів, вночі ж не нижче за плюс 16. У Дніпрі останній робочий день тижня буде гарним. Вдень температура повітря прогріється до плюс 28, а вночі термометри покажуть плюс 16. Трохи буде хмаритись, по обіді можливий короткочасний дощ. Вітри з півночі та сходу влетять в місто із швидкістю 7 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Дрібні осінні дощі вмиють вулиці Марганця та Нікополя. Майже безхмарна ніч не казатиме про дощ. Ранок теж обіцяє сонячні промені, а тоді враз набіжать хмари і задощить. Середньодобові температури в цих містах затримуються на позначках плюс 19 вночі та плюс 23 вдень. Кривий Ріг та Жовті Води теж не залишаться без дощів. Тут хмаритиме зночі і накрапатиме протягом усього дня. Термометри вночі покажуть плюс 18, а вдень плюс 25. Вітри не дошкулятимуть. Не обійтись без парасоль і в Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. У цьому краї теж прогнозовані осінні короткочасні зливи. Нічні температури у цих містах триматимуться на рівні плюс 17-19, а вдень пригріє по-літньому – від плюс 25 до плюс 28. Це всі новини про поведінку сонця, хмар та дощів на найближчу добу. А завтра не прогавте прогноз на вихідні. Па-па!